I said no, she doesn't. Цивільна справа запознала Нікола Кармана Едуардовича до Державного суду прокуратури в особі Ясі Артема Олександровича, керівника Київської місцевої прокуратури номер 1, начальника Голосіївського управління поліції Ярославського, Державної казначейської служби України, третьої особи без самостійних вимог, опікун Голосюк Людмила Едуардівна, орган опіки та піклування Голосіївського району міста Києва державної адміністрації, про стягнення моральної шкоди та поновлення порушених прав людини. В судове засідання з'явились позивач, представники позивача Руденко. Хто? Ви Руденко, Федько, ви і Новіков, представники позивача. Також з'явились представник прокуратури. Суботенко, Золовий, Теручний, Зіннець, Довіреності та Пасничний номер. І третя особа властю. Власю Вернадовна. І кожна опікілька та пандемогана. Не з'явились начальник Голосіївської України поліції, представник Державної казначейської служби України. Про день розгляду справи повідомлені належним чином, причинам, як і судом не відомо. Позивач. Вставайте, будь ласка, назвіть ваше прізвище, ім'я та ім'я. Нікола Кармана Едуардович, 31.03.94 року народження. Проживає та зареєстрований в місті Києві, вулиця Голосіївська, 3, квартира 130. Спеціальний кореспондент газети «Земля і воля», позов самооб'єднання «Наша правда». Представник позивача Руденко. Руденко Антоній Петрович, 1955 року народження. Зареєстрований в місті Києві, вулиця Соборності Стара Косіора, 75, квартира 60, зайнятий керівник правозахисного об'єднання «Наша правда». Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви представляєте? Я представляю на підставі довіреності, був допущений судом з самого початку. Я один із тих, хто готував цей позов. Так що... Це ваша довіреність і матеріал справи. Так. Вона одна на трьох, правильно? Руденко, Федько. Мабуть, на чотирьох чи скількох. І ви всі тут по одній довіреності. Представляйте, будь ласка. Представник позивача Федько. Федько Сергій Анатолійович. 1 вересня 79-го року. Місто Кривий Ріг, вулиця Балхаська, будинок 9. Заступник голови правозахисного об'єднання «Наша правда». Присадайте, будь ласка. І представник відповідача Новіков. Новіков Сергій Леонідович, народився 3 жовтня 1971 року, зареєстрований в місті Києві, вулиця Олени Пчілки. Працюю спеціальним кореспондентом газети «Наша версія». Представник прокуратури. Суспільник Антон Вікторович, прокурор Київської місцевої прокуратури номер 1 міста Києва, номер посвідчення 043-968. Ваше посвідчення. На підставі чого діє прокурор? Ваша довіреність матеріал справи є, так? Так. В якому суду? Сьогодні чи раніше? Сьогодні. А можна оголосити довіреність? Не передбачено законодавство оголошення довіреності. А скажіть, будь ласка, встановлюють особу без форми. Те, що суддя в формі, ми можемо, а те, що прокурор стидиться своєї прокурорської форми, ми
повинні терпіти у цій державі. Є в них чітке розпорядження Генеральної прокуратури в судах підтримувати образ держави і бути в формі. Добре. Особу представника прокуратури перевірено. Є посвідчення, будь ласка. Але я хочу сказати, що прокурори представляють, це наша справа, ми зацікавлені, представляють лише згідно спеціальних цих наказів. От я хочу побачити цей наказ. Може він представляє обвинувачення в судах, він раковий цивільній справі, я не знаю. Я працював до керівника Яся. Яся, як відомо, корупціонер, син корупціонера. Не я представник. Давайте поки що ми по процесу дійдемо, зараз встановлюємо особи, присядьте, які у вас були претензії, то ви потім висловите в своїх поясненнях. І треті особи. Лисюк, назвіть ваше прізвище, ім'я, будь ласка. Лисюк Людмила Едуардівна. Число місяць рік не 20.09.59. Голосіївська 3, а зараз 30. Лисівська 3, квартира 130. Працюєте де і де? Мене, будь ласка, не треба знімати, знімайте один процес. Будь ласка, не зникайтеся. Це у нас починається, у нас 10 разів. Я попрошу сторони, попереджую зразу. Є порядок, процесуальний порядок. Ніхто без дозволу суду не має права з місця щось викрикувати, виступати. Зараз встановлюються особи. І ще раз, де ви працюєте? Школа номер 110. Виступ. Ким працюєте? За ГОСТ. Присядайте. І представник органу. Представник органу, який підкомандує Російською районною державною місті Київ адміністрації, Тарасевич пан Олексій, Новоманова 45, корпус 3, 257-70-43. Довіреність надавали? Так, є. Є. Присідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справу слухає суд у складі судді Хоменко, секретаря Лєбідєва, прокурора Київської місцевої прокуратури номер 1. Він не складі суду. Слава Богу! Запатенко. Так, є склад суду? Є. Кому? Вам, ваша честь. Мотиви, будь ласка. Добре, справа резонансна, прецедентна. Коли позивач стягне з держави 3 мільйона 194 тисячі 503 гривні 2 копійки, це стане хрестоматійною справою. Справа базується на прикладі грубішого порушення прав людини, аналогічно лише з фактами, в країнах з фашистським режимом. Справа розглядається в Голосіївському суді, де значна кількість суддів причетна до кримінального злочину щодо Ніколенка. Попередня суддя Мирошниченко, свій час обрала незаконну міру запобіжного заходу поміщення Ніколенка в психушку. Не маючи права розглядати справу, Мирошниченко зробила спробу неправосудно порушити права Ніколенка. Коли справа потрапила до судді Хоменко, суддя Хоменко не погодилася узгодити дату судового засідання. Ніколенка грубо вигнали з приймання. Я подзвонив, щоб дізнатися про дату. Не знаю, чи то ви, чи ваша помічниця, жіночий голос мені грубо повідомили, чи я дізнаюся на сайті. Я не отримував повісток. Ніхто з нас не отримав повісток. Хоча ми допущені до суду, ми приймали участь в суді. Все було зроблено, щоб представники Ніколенка не змогли прийняти участь в судових засіданнях. Треті особи були вже виключені з числа учасників, але суддя чомусь їх повідомляє новими повістками. Вже були виключені. Ми вже договорилися з керівництвом райдержадміністрації, що вони не будуть приймати участь. Я це все розцінюю, що це все свідчить, що про обережені судді Хоменко, про її наміри винести неправосудні рішення. І сьогодні приклади. Коли не встановлюється, хто за особа власенка. Я маю право знати, хто вона, і суд має право знати. Вона не мама йому. І що з рамками цієї справи робиться? Там уже буде кримінальні провадження. 176-та, відкрите заволодіння чужим майном, самоправство і інші. У мене є багато матеріалів до цієї справи.
але чомусь ви її допустили, навіть не дозволили нам задати ці питання. Чомусь орган опіки мовчить, що їм це, тому що всі хочуть повернути в справу неправосудного, відмовити державу. Як же це може бути, що половина суддів приймали участь у катуванні? Наприклад, я з жахом, це все Україна вже знає, жахом дізнається, як суддя Дідик, да? Дідик його виправдав по кримінальній справі, спеціально вкидали в психушку, спеціально Власюк вкидала його в психушку для того, щоб повісити на нього нерозкриті злочини, для того, щоб біла, 100% іноземне підприємство, і завтра у нас буде суд. Я просив, щоб мені узгодили дату. Я сьогодні залишив кривий ріг. У мене сьогодні справа, слухається, на 5,5 мільйонів гривень. Я вимушений був поїхати. Я міг би завтра приїхати і точно так би в один день розглянути. А я потрачу масу грошей. І потрати Сергій Федько. Нам відмовили. Ми можемо, якщо в нас далі будуть суди, я буду вимагати проводити відеоконференції. Я не можу їздити туди, мене не хватає ресурсу їздити. Значить, все це свідчить, що суддя Хоменко вже отримала відповідні вказівки і від прокуратури, тому що на моє зауваження, що прокурор без форми не реагує ніяк, а це, між іншим, права в нашій державі, це обов'язок їхній. Зараз тільки летачі не хає прокурору. Стидно їм носити одяг. Хай розраховуються і йдуть до корейців сапати цибулі. Я домовлюся їх, аби тільки не крали. Вони не можуть. Ну я між іншим подавав заяву до Яса самого. У нас є відео, де ми приходимо. Він підставляє суд. Він каже, я не знаю, я не отримував. І раптом судді ми отримуємо, що він отримав. І не являється. Точно так же поліція. Ви бачили, як Ярославський його чи я, були ви в нього. А він вже каже, він вже прогорів на взятки, його звільнили, ми тепер не будемо часто. Так що, держава нас різна. Я думаю, що судді, зараз вам підвищили зарплату, слід задуматись над такою поведінкою. У мене є прецедент, я подав заяву, я аргументував. Якщо ви вважаєте, що ці доводи не грунтовні, будь ласка, запитайте думку ось інших учасників. Якщо ви дійсно з ними упереджено домовилися, будь ласка, заявіть самовідвід. Попередня суддя заявила самовідвід. Які у вас мотиви відводу? Я ще раз кажу, є докази, що свідчить про упередження судді Хоменко та її наміри винести неправосудне рішення, що полягає в грубому порушенні прав представників, а саме неповідомлення про сьогоднішнє засідання. Я вимушений був узнавати з сайту про те, що буде сьогодні засідання. Грубе порушення нашого права висловлювати свою думку щодо дати і обставин. Ми вимушені були кинути цілий день пропав сьогодні. Суд ми сюди з'явилися аж уже в 16:00. Ви, може, живете в Києві, ми здали там, ми ще не знаємо, де ночувати буде. В грубому порушенні, залучені, виключені осіб, третіх осіб. Цивільна справа, це не кримінальна справа. І тому не випадково ми прокурора доставили. Це ми визначаємо коло відповідачів і коло третіх осіб. І я визначав спеціально і Власюк, і орган опіки. І я їх виключив. І вони були погодені, що їх виключать. І вже так Власюк ходила, обіцяла Бондар, главі держадміністрації, що вона забере заяву про визнання його недієздатним. Ми не можемо пов'язувати ту справу із цією. У нас був вчинене порушення прав при кримінальному провадженні. Згідно закону про відшкодування шкоди, завданої неправомірною діями і рішеннями органів прокуратури, суду і поліції, прокурор той самий, коли закривалася справа, зобов'язаний був роз'яснити йому права на відшкодування шкоди. Чому ж прокурор не пояснив? Чому я з Кривого Рогу повинен пояснювати йому? Чому суд? Ну я не буду на діда, він, слава Богу, зробив
хороший порок, не буду на нього клепти бочку, ну суд повинен теж. У мене є приклад, коли вони кажуть, я суд закрив, ми не зобов'язані. Ви запитайте прокурора, чому вони не пояснили? Чому нема адвоката в нього, який би склав, безкоштовно? Держава тратить такі кошти на цих бездєлінь, убивших мінтов і прокурорів, які беруть гроші. Будь ласка, отримуйтесь від таких коментарів. Ви зараз оголошуєте заяву про відвід судді. Судді і аргументують. Окрім тих, що ви вже зазначили, ще є якісь мотиви для відводу? Будь ласка. Зараз пишете ваша честь. Я маю право сказати, такий коментар. Ви зараз оголошуєте заяву про відвід. Я просто ви чомусь запізнилися на 40 хвилин, а мені даєте сказати, я приїхав. Те, що стосується відводу, я ще раз вас прошу. Ну, я вам заявив відводу, я вам сказав причини, я їх навіть виклав. Про те, що значить, ви нас не попередили, ви хотіли завідомо сьогодні закрити справу. І хай тоді далі хлопець як хоче. Ви передбачали це, ми оформили в нього довіреності, ми отримали всі документи. Все. Більше того, я повідомляю, що він журналіст, ось я в присутності всіх, вручаю йому всі гроші. І всі злочини, які робились проти нього, які ми вимагаємо це, вони були як проти журналіста. Ваша заява, надайте, будь ласка. Будь ласка, це для того, щоб вона підстава не лише усна, а винести окрему ухвалу. Ви знаєте, що якщо суддя підлягав відводу і виніс неправосудне рішення, то воно підлягати на скасування. Ставиться на обговорення заява представника позивача Руденка про відвід судді Хоменко. Позивач, ви підтримуєте заяву про відвід? Підтримую. Представник позивача, я вибачаю, ще не запам'ятала ваше прізвище. Федько. Також підтримую заяву про відвід судді. Представник позивача Новіков. Так, підтримую і хочу доповнити, що саме суддя Хоменко допустила до справи прокурора, який уже порушує закон про прокуратуру і явився в суд без форми. Представник прокуратури, будь ласка, ваша думка з приводу заяви про відвід. Ваша честь, ну, заперечую. Не бачу підстав, але стосовно того, що заявлено про відсутність форми, то доповідаю, що наказом, що чинним законом про прокуратуру не передбачено керування прокурорської форми, окрім під час підтримання державного обвинувачення, що встановлено наказом 4 гривень про участь на полі в кримінальному провадженні. Ваша думка, представник третя особа власті? Що заперечує, тому що все сказане представником Ніколенка Романа Едуардовича, Руденком Анатолієм Петровичем, є суцільною неправдою. А посвідчення було виписано тільки що отут на підвіконні. Я не заперечую, я тільки що йому вручив. Президенте, будь ласка, представник третього судового на підвіконні. Заперечую. Для вирішення заяви про відвід суд додається до нарешті. Справу за позовом Ніколенка Романа Давидовича до державного суддя Сертана Олександровича, керівника Київської місцевої прокуратури номер 1, начальника Голосіївського управління поліції Ярославського Дениса Ігоровича, Державної казначейської служби України, третьої особи без самостійних вимог Лесюк Людмила Едуардівна, органу опіки та піклування Голосіївської району міста Києві державної адміністрації про стягнення моральної шкоди та поновлення порушених прав людини. Встановив, позивач звернувся з позовом про стягнення моральної шкоди та поновлення порушених прав людини. В судовому засіданні представник позивача Руденко заявив відвід судді Хоменко, посилаючись на те, що суддею вчиняються дії, що свідчать про її упередженість та наміри винести на правосудне рішення. Просить постановити ухвалу про відвід судді Хоменко. Позивач, представники позивача Федько та Новіков підтримали заяву про відвід судді. Представник відповідача Київської місцевої прокуратури номер 1, третя особа Олесюк та представник третьої особи органу опіки та піклування Голосіївської районної міста Києві державної адміністрації вважають, що підстав для заголовлення заяви про відвід судді немає. Вивчивши заяву представника позивача Руденка про відвід судді та заслухавши думку інших учасників процесу, суд приходить до висновку, що заява задоволенню не підлягає, так як підстави для відводу судді, передбачені статтею 20 Цивільного процесуального кодексу України, відсутні. Керуючись статтями 20, 23, 24 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив заяву представника позивача про відвід судді Хоменко відхилити. Ухвалу оскарження не підлягає. Суддя підписує.
Судове засідання оголошено продовжено. Сторона роз'яснюється права в судовому засіданні. Ви маєте право заявляти відводи про питання, знайомитись з матеріалами справи, робитися викликів і просити суд долучити до справи докази, брати участь у дослідженні, задавати запитання один одному, отримувати копію ухвал і рішень суду, оскаржувати ухвали і рішення суду, знайомитись з журналом судового засідання, вносити своє зауваження на журнал судового засідання. Позивач має право змінити предмет і підставу позову, збільшити або зменшити розмір позовних вимог і може відмовитись від позову. Відповідачі можуть визнати позов повністю, частково або не визнати його взагалі. І третя особа користується в процесі правами сторін. Право зрозуміли? З боку позивача, представників позивача, є клопотання? Є клопотання. Перше моє клопотання про виключення зі справи третіх осіб, які вже були виключені. Так, давайте так зразу з'ясуємо. Оскільки передано справу іншому суді, розгляд справи починається спочатку. І ви зараз заявляєте. На підставі цього я подаю по новій клопотання про виключення зі справи третіх осіб. Пробуйте, кого саме просите виключити і зрозуміти. Так, ну, значить, читаю. 9.08.2016 року Голосіївський суд міста Києва у складі головуючого судді Мірошниченка при секретарі Махпопа задовольнили заяву про самовідвід головуючого Мірошниченка. Дане провадження згадано в статті 11 ПК України розподілено на суддю Хоменко. Від 14.07.2016 року до суду подано та ухвалено клопотання про виключення зі складу учасників процесу, саме третіх осіб Голосів та організації піклування голосів Шкільної сітки державної адміністрації. Враховуючи викладення та всі обставини справи, приходжу до висновку, що клопотання приймає повторному повному задоволенню. Такого висновку прийшов наступний представ. Та згідно статті 35 ЦПК України, треті особи, які не заявляють самостійних вимог до предмету спору, можуть бути виключені зі складу учасників процесу. Згідно положення ЦПК України, позивач має право самостійно вирішувати питання щодо складу відповідачів третіх осіб, які будуть чи не будуть брати участь в справі. Від 14.07.2016 року таке клопотання задоволено головуючого судді Мірошниченкова, яка після 9.08.2016 року заявила про самовідвід. Таким чином, 14.07.2016 року третя особа Глесюк Людмила Едуардівна, орган опіки і піклування Голосіївської районної місті Київ державної адміністрації ухвалою Мірошниченкову виключені зі складу учасників процесу. На підставі викладено керуючи статтями 35 ЦПК України, прошу суд виключити зі складу третіх осіб Власюк Людмилу Дуатіну та органу опіки і піклування Власівської районної місті Київ державної адміністрації. Перед тим, як ми суд поставити на обговорення ваше клопотання, дайте, будь ласка, відповідь на наступне запитання. В зв'язку з чим вами були залучені дані особи, дані третьої особи для участі у розгляді справи? Спочатку ви їх залучили, в зв'язку з чим? Помилково. Так. Присідайте, будь ласка. Ставиться на обговорення заявлене клопотання. Представник позивача Руденко, ваша думка. Ваша честь, я причетний до складення цього позовної заяви. Власне кажучи, ми свідкові складали і електронні. Тому це наша часткова вина, що ми включили, безпідставно включили були в справу, яка не має відношення ніякого до інших їхніх правовідносин, які ще були. Тут у нас справа проста. Була кримінальна справа, судом вона закрита, нанесена шкода, держава повинна відшкодувати шкоду, ну, всі ці питання у суді рішаються, і ні орган опіки, ні опікун, хоча вона не є опікуном, тому що рішення про визнання її опікуном не вступило в силу, воно не буде вступлено, ця справа розглядається в апеляційному суді, вона буде скасована. У нас великі йдуть переговори із райдержадміністрацією з цього приводу. Я можу вам показати переписки. Сьогодні я отримав від Вонда глави держадміністрації, що вони все зроблять для того, щоб розв'язати це питання. Ну, це права позивача визначати сторони у провадженні. Це не кримінальне провадження. Він сам визначає, хто відповідач і хто позивач. Ви пояснили наші права.
І він вправі вибирати, чи буде третя особа, чи не буде при поданні позовної заяви. Вони можуть вступити також самостійно на вже під час розгляду справи, якщо у них є на те підстави. Мені, звичайно, не зрозуміло, у нас тут були великі дискусії із ними, по на чиїй стороні вони тут. Ну, хлопець хоче відсудити від держави, яка з ним повелася, на його думку і на нашу думку, несправедливо, жорстоко стягнути шкоду. Здавалося, що вони повинні підтримати його, навпаки, подати ще подив. Для чого ж ви хлопця це мордували у психушці незаконно? Винесено було рішення в цьому суді, суддя... Дідик. Ні, дідик то оправдав. Коли дідик оправдав, Мірошніченко тут верещала. Що ти наробив? Що ми тепер будемо з цим робити? Ну, немає. Виплило воно. Голосіївський суд і не перший в Україні, ну і не другий. Печерський – це перший суд в Україні, а Голосіївський – не другий, це ясно. Значить, таке нам наробить, я не знаю. Я приїжджав на нові рази, що тут робилося? Голова суду зніма мене на відео. Визиває поліцію. Та що? Де ще одне? Більше того, все, виключили орган опіки. Вони раді, похлопали, пішли. Сьогодні приходять і кажуть, ні, ми будемо. Сьогодні я заявляю відповідь, ні, ми проти. Хай суддя судиться. Надо їм, хай вступають. Але я маю право потім їх іще визначити. Це орган держави, на відміну від власю. Я маю право їх визначити другим співвідповідачем і стягнемо з райдержадміністрації швидше, ніж з держави. Всю шкоду, яку внесли, в них бюджет це. І ще й заарештую рахунки. Ви не посміхайтеся. Так? Значить, я ще раз заявляю, підтримую, наполягаю, самостійно заявляю усно клопотання про виключення їх з числа третіх осіб. Виключення їх не веде до початку розгляду справи спочатку. Лише вичеркнути їхні ці. Хочете, ми вичеркнемо при вас, при всіх їх з числа учасників. Підтримуєте, так, клопотання про виключення? Я самостійно заявляю. Представник позивача Фідько, ваша думка. Ваша честь, я підтримую клопотання Романа і Анатолія Петровича про виключення. Представник позивача Новіко, ваша думка. Підтримую клопотання Ніколенка Романа Едуардовича. Представник відповідача, ваша думка. Третя особа Власюк, ваша думка. Представник третя особа Романа. Не заперечуємо. Потім виключення нас. Не заперечуємо. Тоді до вас в зв'язку з цим запитання, як до представника Романа, тільки спікування. Скажіть, будь ласка, що вам відомо щодо визнання особи позивача недієздатною? Чи є таке рішення суду? Чи набрало воно законні сили на сьогоднішній день? Рішення суду від 1.07.2015 року набрало законні сили 23.07.2015 року. 22.07 Ніколенка Романа Едуардовича 2015 року було затримано. Тому він в цей час не був ознайомлений з рішенням суду. І після закінчення справи, про яку зараз йдеться мова, він вийшов, скажімо так, з ТМО «Психіатрія», подав заяву в апеляційний суд, і в апеляційному скарження про набрання законної сили рішення про визнання особи недієздатною. Тому зараз, на даному етапі, 5.07.2016 року була ухвала апеляційного суду про проведення повторної судово-психіатричної експертизи про визнання, про з'ясування, чи являється особа Ніколенка Роман Едуардович недієздатною чи дієздатною. Друзі, присідайте, будь ласка. Суд на місці ухвалив. Заявлене клопотання відхилити, як заявлене передчасно, до вирішення питання в частині третьої особи Власюк, до вирішення питання про залучення до участі в справі законного представника,
щодо представника органу опіки та піклування, то в цій частині суд відхиляє клопотання взагалі. Тобто, відносно ВСУК як передчасне, відносно органу опіки та піклування. А як же 233-я ЦПК України, ваша честь? Послідя, я хочу прокоментувати. Я маю право. Ні, я вас прошу. Ні, я маю свою думку. Ні, вибачте, я хочу скористатися своїм правом. Я вас прошу. Я не кримінальна правоваджуюся. Я вас прошу дати мені мої права. Ви висловили свою думку з приводу клопотання. Я вам висловлю далі думку. Ми маємо право навіть забрати цю заяву. Може, ми зробимо так. Заберемо заяву, щоб до вас вона більше не попадала. Я напишу нову складу, вже їхнім ключу, ключу другий. Но до вас теж подати не потрібно. Я знаю мої права. Я вибачаюся, я теж провів у тих місцях. Я виграв Європейський суд не один. Можете подивитися. А ви це робите знову упереджено. Це ваша думка, присяга. Не моя думка. Я заперечу. Не треба так не любити свій народ. Не треба так не любити свій народ. Ми наполягаємо, ви сприяєте злочину. 233-я це право. Ми наполягаємо, це наше право. Ви сказали розпоряджатися своїми правами. Ми їх виключаємо, ми подали позов. Ми їх... Ви не можете їх залишити. Ви не маєте права залишити. Я призиваю вас до порядку. Суд. Так, а я призиваю вас до совісті. Ухвалу. До совісті і до закону. Яку? Назовіть статтю, на підставі якій статті ви зараз порушуєте наші права людини. На підставі якої? Ви порушили право людини, я виграв Європейський суд, йому відшкодують, але з вас не стягнуть ці гроші. Я вже сказала. Судове засідання оголошується продовжено. Є у вас клопотання? У мене є ще клопотання. Ну, давай ще. Так, клопотання про витребування для огляду з архіву кримінального провадження. А яке воно має? А, воно витребувало, да, я не розумію, витребувало чи не витребувало. Не витребувало. Сьогодні команда повинна була підготуватися. Будь ласка. Питання, пожалуйста. Так, про питання. 23.07.15 року в Голосіївському суді міста Києва перебувало кримінальне провадження щодо обвинувачення Ніколенка Романа Едуардовича щодо обрання примусових заходів медичного характеру. 22.02.16 року впало в Голосіївському суду міста Києва закрито кримінальне провадження за незалежністю вини. Дане кримінальне провадження є доказом того, що прокурором, слідчим, навмисно було сфабриковано кримінальне провадження та незаконно протримано під вартою 8 місяців. Враховуючи викладене, прошу витребувати з архіву суду кримінальне провадження 23.07.15, яке закрито суддею відликом 29.14 року, як доказ. При необхідності оглянувши його, приєднати цивільну справу копії постанов про структуру відповідь. Ставиться на обговорення заявлене клопотання. Ваша думка про скинути зачерпання? Тут було порушення прав людини в кримінальному провадженні ніколи. Значить, ти заявив позов до держави. Державу представляє в нас прокуратура. Значить, по логіці, наприклад, Кодексу адміністративного судочинства, то держава повинна. Нам лише треба було навести факт. Факт є доведений. Держава повинна була доводити. Прокурор повинен був чи матеріали справи, чи подати, чи заперечення свої ґрунтувати на цій кримінальній справі. А ми повинні все самі робити. А де тоді в нього безкоштовний захисник, якщо він у кримінальному провадженні був? Де адвокат безкоштовний, який гарантований, беруть гроші такі? Чому він не написав цю заяву про позов? Чому його немає тут? Чому прокурор не реагує, не порушує кримінальне провадження проти адвокатів? Чому суд не реагує на це? Щодо клопотання, я не заперечую, але я вважаю, що ви сьогодні повинні були її вже мати. Зрозуміла ваша думка. Представник позивача. Підтримую. Представник позивача. Підтримую вас. Підтримуйте. Представник відповідає. Що на суду дальше в частині оглянути копії постанови про призначення судового психіатричного експертизи, а також і висновку. Щодо витребування матеріалу. Копії цього чи може закритого провадження? Ваша думка третього. На розсуд суду. Власюк і представник суду. Суд на місці ухвалив на клопотання задовольнити. В порядку на час на суд повідомляє учасників процесу, що в порядку підготовки до розгляду справи дані матеріали судом витребувані, є в наявності і будуть оглянуті в судовому засіданні. Інші клопотання є? У мене є клопотання про відшкодування витрат, пов'язаних за відривлення. Хоча я не хотів давати на дальше.
Але я, Роденко Анатолій Петрович, Шитько Сергій Анатолійович, Новиков Сергій Леонідович, Ніколенко Роман Едуардович, подаємо питання, підписано одна чи чотирма, про відшкодування витрат за відповідні звичайні заняття транспортних розходів. Просимо відшкодувати витрати, пов'язані з участю в розгляді справи згідно статті 85 ЦПК з урахуванням розміру мінімальної зарплати 1450 гривень згідно журналу судового засідання. Тобто попереднє засідання і ці, я, скільки там було, по 8.69 для кожного години. Та витрати на проїзд ми подаємо лише документи за сьогоднішній день, 7.09.16 року, згідно квитків для Руденка Анатолія Петровича та Петька Сергія Анатолійовича по 323 гривні 81 копійка. Ці додаємо. Ну, не підлягає оголошення, якщо суд на нашу користь винесе, то це лише стоїть з кого стягнути, чи з власюк, чи з прокурора, чи з органу опіки. Це наше право, згідно ЦПК. Рішення по ньому приймається 3. Значить, дивіться, по-перше, зразу зауваження до вашої заяви. Ви маєте вказати конкретну суму, яку ви просите стягнути. Тобто не суд має рахувати, скільки ви там були засідані, скільки годин, і хто з вас був присутній, хто не присутній. У нас журнал судових засідань, і це у вас є секретар, і у вас є помічник. Хвилиночку, це ви зобов'язані. Відмовити, не треба нам це ці. Давайте так. Я вам роз'яснюю, щоб не було потім питань. Скільки знаєте за роз'яснення? Я вас таких речей прошу багато. Ви можете подати, значить, окрім цього питання, уточнюючи, де вказати, скільки годин вам витрачено, і вказати кожну суму відносно на користь кожного з представників, яку ви просите стягнути суму. Це те, що по судом. Поки сам питань немає, якщо тут є. Ваша честь, мені просто цікаво, ви вже 5 років людина. Хвилиночку, присідайте, будь ласка. Ставиться на обговорення заявленого питання, тобто зараз, я так розумію, ви просите долучити до матеріалів справи, розглянути ми його зараз не можемо по суті. Ваша думка, позивач, щодо залучення? Та не про дві ж пише. Ваша думка, представник позивача Федько. Ваша думка, представник Новікова. Ви бачите, що саме затягування цього процесу пов'язане з стороною позивача. Вважаю, що немає необхідності. Та це право за ваша думка третього суду. Заперечує. Заперечуєте і ваша суд. Суд мені всі ухвалив. Долучити до матеріалів справи про питання про відшкодування витрат за відрив від звичайних занять, а також копії посадочних квитків, документів. Ну, роз'яснення дані представникам стосовно того уточнення даного питання, також вам треба вказати, з кого ви просите за рахунок, у кого ви відшкодувати дані. Ну, відповідач держава. Так. Значить, у нас відповідач там ще фонд 3-4. Держказначейство ж, так? Відносно цього. Ну, зрозуміло, з кого цього. Відносно цього я вам розіставлю. Є ще клопотання? Так, у мене ще одне клопотання у нас, клопотання з судком. Клопотання про проведення засідань по справі 752-64-71. 16 – це в режимі відеоконференції. Так як ми проживаємо в Кривому Розі, не маємо можливості перебувати в Києві, просимо наступні судові засідання проводити в режимі відеоконференції з одним із судів Кривого Розу – Саксаганського, Дзержинського чи Довгинцівського райсудів. Підписано Руденко Анатолію, не заперечує, підтримує наш довіритель Ніколи. Так з яким все-таки судом? З яким узгодите про можливості того чи іншого. Ви задаєте клопотання. Кажіть конкретно, ми ж не можемо вибирати. Ви скажіть, які... Наскільки раз я заявляю? Мені кажуть, назви два суди в Кривому Розі. Може випасти так, що в тому суді буде якраз кримінальна справа слухатись, і ми не зможемо зірвати. Все, недавно Новіков проводив відеоконференцію із Саксаганським судом. Здарницького суда Саксаганського. Саксаганський. Вони узгоджували в Києві Солом'янський, Дарницький і ще якийсь суд. Так. Який з них? Ви всі три представника на вороні? Двоє нас. Петько і я. Значить, з яким судом узгодить адміністрація, нам одна. Тобто нам цього повідомлення, ми з'явимося. Вони поруч лежать. Присідайте, будь ласка.
ставиться на обговорення зеленого питання? Ваша думка, позивач? Підтримую. Підтримую. Ваша думка? Так, підтримую. Ваша думка? Ваша думка? Ваша думка? Ваша думка? Представник органу. Значить, якщо не заперечуєте, від цього приводу буде окремо постановлено ухвалу, щоб зараз зекономити час. Не заперечуєте? Не заперечуєте. Далі. Є ще клопотання? Клопотання немає, але я прошу приєднати до матеріалів справи повістку про виклик до суду Голосіївського управління поліції. Ну, теж вони належним чином повідомлені, ось штаб, але в судове засідання не з'явилося. Звідки у вас це повістка? А ми підняли її особою своїм борчим. Передавали в судочку? Ми ж знаємо ці. Ну, далі відео є, як ми ходимо туди. І в Яся ми ходили там. Ставиться на обговорення цього питання. Ваша думка, представник позивача Руденко? Так це якраз матеріали справи, це те, що повинна була зробити суд і секретар. Ми зробили. Звичайно, суд це зробив, тому я питаю, що звідки у вас ця... Ну так, звідки. Ваша честь, ми брали особисте зобов'язання повідомити поліцію і прокуратуру. Також можемо надати відеоматеріали, відео вручення повістки Голосіївському. В матеріалах справи є також наша повістка зі штампом. Тобто, якщо це принципово, наполягаєте? Так, ми наполягаємо. Ваша думка? Наполягаємо. Ваша думка? Так, наполягаю. Заперечу. Не вести ухвалу зеленого питання задовольнити, долучити до матеріалів справи копію повістки, адресованого Голосіївському управлінню поліції з відміткою про отримання. Інші клопотання є? У позивачів, представників позивачів немає. Представників політичів? Третя особа. Представник органу опіки-забікування? Немає. Але ще таке не клопотання, а ваша честь, якщо можна. У мене може бути клопотання, але я хочу звернутися ще раз. Згідно цивільно-процесуального кодексу, ми маємо право скласти на роботу. Значить, у нас державу представляє зараз прокурор. Я звертаюся, чи ви готові покласти з нами на роботу? Ваша честь, на теперішній час я надати відповідь, де необхідно доказане клопотання, а погоджувати з прокурором. Я, по-перше, вас уточню. Чи, має, чи є у вас проєкт мировою? Ні, значить, чи є бажання. Якщо ви є бажання, ви будете просити оголосити перерву для того, щоб ви відписали. Ну, тобто але... зараз, я зрозумію, прокурор поки що не володіє інформацію, оскільки ви... Ви надали прав чи як? Чекайте, чекайте. Ви озвучили сьогодні в судовому засіданні про можливість укладення мировою. Ні, я що, не будемо просити ваше направо? Чекайте, прокурор має право узгодити цю... Це питання з керівництвом, і я думаю, ні, що... Ні, такого не передбачено кодексом, узгоджувати з керівництвом. Там сказано, допустили його, хай приймає рішення тут. Тут. Я приймаю, не узгоджуючи з тим. Не може прийняти, або хай відмовляється, або це. Кодексом не передбачено пропозиція мирової угоди без умов мирової угоди. Так, будь ласка, я готовий їхню висловити. Вони готові. Якщо у вас є, ви готові піти на це. Ні, це не наша обов'язка, це держава обов'язка. Стаття 3 Конституції гарантує, ви теж держава, гарантує, що держава. Не вважайте представників в судовому засіданні. Присадьте, будь ласка. На сьогоднішній день ви не готові, немає у вас проєкту мирової угоди. Тоді ми не будемо миритися з цією державою. Я запитаю, що це мирової угоди. Зрозуміло. І суд ставить на обговорення питання про необхідність залучення до участі у справі закону представника позивача. Враховуючи, що на сьогоднішній день є рішення суду про визнання позивача недієздатним, яке на сьогоднішній день не скасоване, воно є чинним, постає питання про необхідність залучення до участі у справі закону представника позивача. Я вискажу свою думку. Вас вели в обман і ви виконуєте. Значить, у нас немає законного представника. У нас є опікун. Це перше. Законний представник – це інший статус. Значить, у нас є опікун. Друге, вас вели, у нас немає законного представника не в процесі, що ви дивитесь, а немає в нашому факті справ. Жодним судом вона не визнана законним представником. Є дійсно судове рішення, де вона визнана опікуном, а це трошки різні речі.
Значить, законним представником можуть бути інші люди. І я хочу сказати, що у вас представник органу опіки ввів в заблуждення Російської Федерації. А саме, справа не вступила в силу в зв'язку з тим, що було подано апеляційне оскарження. Це відомо всім, що не вступило. Це відомо адміністрації. Це відомо в суді було заявлено. І раптом затягувати справу, раптом допускати. На правах кого? Ми можемо зараз відмовитися від позовної заяви. Раз суд так упереджено, я зараз поставлю пропозицію мою другу, плюнемо на все, перепишемо і ще раз подамо нову заяву. Ваша честь, якщо ви так відкрито буде демонстративно стояти на стороні преступника, то я, вибачаюся, преступниками є прокуратура, яка незаконно його кинула в це. Ми не кажемо про їхні відносини вдома, ми кажемо про шкоду, яку нанесли йому незаконним притягненням до кримінальної відповідальності. Не згідно цивільного кодексу, а згідно закону про відшкодування шкоди, заданої протиправними діями, рішенням органів прокуратури, суду чи поліції. Тому зловживати процесуальними рішеннями я вам теж не дозволю. Якщо ви будете наполягати, я просто зараз попрошу кого довірителя відкликати позовну заяву, він має право відмовитися. Ми напишемо завтра другу нову, але я обіцяю на всю європейську спільноту розвести, що таке в нас Голосіївський суд. В нас воно все зафіксовано. Так, давайте все-таки повернемося до цього питання. Стаття 39. Цивільно-процесуального кодексу України передбачає, що права, свободи та інтереси недієздатних фізичних осіб захищають в суді відповідно їхні батьки, усиновлювачі, опікуни чи інші особи, визначені законом. Так? Значить, оскільки ми маємо на сьогоднішній день рішення суду, яке ніким не скасоване, про визнання позначення є. Про визнання позивача недієздатним постає питання про необхідність залучення до участі в справі законного представника. А, може, час я заперечую, оскільки, згідно, я не пам'ятаю стаття, коли рішення набирає законну силу. Там чітко вказано, що в разі подання апеляційної скарги рішення набирає законну силу тільки після рішення апеляційного суду. Перше. Друге питання, заперечую, чому? У даному кримінальному провадженні, яке закрито судом, є ухвали, в яких законний представник, оскільки вона діяла як адвокат і повинна захищати мої інтереси, підтримувала державне обвинувачення прокурора і суду. Я рахую, якщо вона зараз буде продовжувати як законний представник, то вона буде діяти в своїх корисливих мотивах. Тобто ви заперечуєте проти того, щоб ваші інтереси в суді представляла саме Власюк, правильно слухається? А рішенням суду було Власюк визнано вашим опікуном, іншого опікуна у вас немає. Але ж воно зараз скаржується, воно не вступило в законну силу. Але ж ви звернулися з позовною заявою до вступу рішення в законі? Ні, після подання апеляційного скарги. І ми повинні зараз це питання з'ясувати і вирішити? Зараз, значить, спочатку у нас виступить. Ви заперечуєте? Даний позов поданий, коли вже була апеляційна скарга подана. Ваша думка, представник? Я спитала вашу. Ні, зовсім, значить, дивіться, ваша честь. Я хочу сказати, що ми питаємо два поняття. Законний представник. Нема жодного судового рішення, де вона була визнана законним представником. Нема. Опікун. Опікун. Значить, друге. Значить, Голосіївська районна місцева рада, я отримав ці листи, значить, 12 числа буде проводити обслідування з приводу виконання своїх опікунських обов'язків пані Власюк. Значить, з Бондар ми говорили, це керівник ради з адміністрації, значить, буде поставлено питання про проведення комісії, яка потім встановить, якщо підтвердиться, що вона не виконує, і буде зняти з неї права бути опікуном. Це коли буде? 12 числа. 12 вересня? Так. Значить, ну, ми ніяким чином, ви не можете пов'язати позовну заяву, яку подав Ніколенко,
з іншими думками. Він вправе розпоряджатися. Він вправе. Ви робите на шкоду йому. Присідайте, будь ласка. Я зрозумію, ви заперечуєте. Категорично заперечуєте. Представник позивача в печку. Заперечуєте. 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 Суд добре, але в мене є зустрічне клопотання, так можна буде його поставити на згоду. Що значить зустріч? З приводу того, що на момент подачі заяви рішення суду першої інстанції щодо визнання суду недієздатним скасовано не було. Таким чином нам необхідно призупинити провадження до вирішення питання в апеляційній скарзі. Це ви робите затягування справи. На розсуд суду ви покладаєте? Так, на розсуд суду. І представник третього особа власті, ваша думка? Моя думка, по-перше, звинувачення з того боку, вони є безпідставні повністю. Так, буде це обстеження. Тут мені вже влаштували цирк, ну це таке діло, нехай він буде. Значить, свої обов'язки опікуна я виконувала повністю. І органи опіки неодноразово перевіряли моє виконання обов'язків. І в цій справі я дійсно там є з прокуратури, по-моєму, розпорядження. Я вже не пам'ятаю, бо це було дуже давно, що я була законним представником Ніколенка Романа Едуардовича. Так ви готові з опікунів третьої особи пересісти до мене і зараз оце гризти горло прокурору? Ви готові? Захисником бути. Не ви задаєте питання. Розповідайте, будь ласка, думка, ваша думка. Моя думка на розсуд суду. Це на розсуд суду. Я хотіла доповнити. Справа в тому, що скасувати рішення суду про те, що Гласюк призначений опікуном, неможливо, поки не прийнято рішення по суті. Тому, воно не вступило в силу. Як тому, що комісійне обстеження вам нічого не дасть, я про це. Да, це така в нас защита, держава. Відносно залучення законного представника позивача, ваша думка з цього? На розсуд суду я розумію, що якщо не буде опікун законним представником, то має бути орган опіки. Я чому вам задаю це питання? Тому що по цивільно-процесуальному кодексу законний представник призначається судом за поданням органу опіки та піклування. Тому, вирішуючи питання про залучення законного представника, ми все одно будемо звертатися до вас звертатися з тим, щоб ви внесли своє подання. А що щодо спортивний процес? Призначення законного представника. Ну, ми маємо захищати права. Тобто, зрозуміла ваша позиція. Присідайте, будь ласка. Суд на місці ухвалив в зв'язку з необхідністю залучення до участі у справі законного представника позивача звернутися до органу опіки і піклування з приводу внесення подання про участь у справі законного представника позивача. У зв'язку з цим по справі оголошується, розгляд справи суд відкладає у зв'язку з необхідністю звернення до органу підслідування. Наступну дату представники, слухайте уважно, з вами узгоджуємо наступну дату. Ти скажи, ти согласися до того? По-новому напишеш, по листам. Що, ми будемо близні? Хто не буде розглядати? Хай передають другий, Шевченковський суд. Кончиться всі судді тут, на неї напишемо заяву до вищої кваліфікаційної, напишемо Європейський суд, ми виграємо Європейський суд. Ти ж бачиш, перекручується. При чому тут законний представник, якщо в нас цивільний позов від шкодування шкоди? Дайте сьогодні неправосудні всі ухвали. Дайте всі неправосудні ухвали нам. Ми їх оскаржимо апеляційною порядку. Ми відкликаємо заяву. Ми подамо. Ми зараз подамо вас в ряд відповідачів. Якщо ви не хочете нас захищати, то ви будете захищати прокурора. Безсовісні ви. 16.30. На 27 вересня на 16.30. Судове засідання закінчено.
ми відкличемо цю позовну заяву, подамо нову. Письмо... Коли можна отримати письмові ухвали? Дайте на письмові ухвали. Зараз отримаєте, підійдете до